Закріпити аграрний устрій України в Конституції – такий варіант земельної реформи пропонують в радикальній партії. На думку її лідера Олега Ляшка, в жодному разі не можна дозволяти продаж сільгоспугідь іноземцям, оскільки наслідком цього може стати ще більший занепад сільських громад. Мовляв, дрібні фермери не зможуть конкурувати із транснаціональними агрохолдингами. Фермер той, хто живе в цьому селі, а не десь по закордонних столицях живуть, а обробляють і виснажують землю на Чернігівщині моєї чи на Полтавщині. Тому фермер, який живе в селі, який платить там податки, який обробляє цю землю сам, а не дерибанять як хочуть, а називають себе фермерами, щоб пільги мати. Вернути фермерам спецрежим оподаткування ПДВ для того, щоб не ходили, хабарі не роздавали, очікуючи державної підтримки, а щоб автоматом гроші ПДВ йшли на рахунок сільгоспвиробника, і вони на власний розсуд, на розвиток господарства це використовували. Ну і безумовно заборонити взагалі продавати зерно за кордон.